Ось ми знову вийшли на прогуляночку в ліс. Ой, подивіться, який гарний білий грибочок. Красота, молоденький такий. Ой, ой. О, ножка тверденька така, гарна. Дивіться, який хорошенький. О, дивіться. Ой, ще один рядишку. Рядом ще один ось, дивіться. Дивіться, який гарний. Ой. Ой, який гарний. Ось ще один. О, шапочка тверденька ніби. Побачимо. Ой, цей червивий. Да, цей поганий, мабуть. Навіть брати не варто. Да, все. Він уже все, хай собі сидить тут. Хай собі тут сидить. Два тільки гарних і все. Ось такі. Так, подорожуємо далі, шукаємо.